Кожен із вас має духовний план. По крайній мірі, ті, хто сюди приходить, я думаю, що ви маєте план, правда? То я вам хочу сказати, викиньте той план. Просто візьміть і викиньте його. Бо якщо це мій план, то не додавай туди Бога, каже Михайло. Не додавай мене туди. Розумієте? Божий план, він вже є. Господь, алілуя. Бог не буде виконувати мій план. Ніколи. Задумайтеся над цим. У нас є план відмолити стільки то Отче наших в день. У нас є план відмолити стільки Богородиць, стільки вірою, стільки ще молитов. Запам'ятай, ніколи, ніколи Бог не буде йти з тобою в цьому плані. І тому ти раб гріха, і ти раб невірства. Знаєте, ми говорили в нас, пам'ятаєте, ми говорили про Марію, яка сказала, нехай буде по слову твоєму до ангела, і слово це що? Одягнулось в тіло. Ісус прийшов на землю. Далі Марія сказала, йдіть робіть те, що він скаже. Слухайте його. Надзвичайні слова. Ті, хто вірує в Марію, більше, ніж в Ісуса. Тому що ви стільки говорите про неї, що про Ісуса, йому навіть не снилось, щоб і ви говорили стільки про нього. І вам не снилося в першу чергу, бо він за вас пішов на хрест. Ніхто інший, ніяка людина, ніякий ангел, ніхто не міг зробити того, що зробив Ісус Христос. Він посланець Бога. А тепер слухайте слово, бо так написано. Кого ви будете слухати? Людину чи Бога? Це перше, що ви повинні вирішити в своєму житті. Це перше, і воно має бути вирішене один раз і назавжди. І оце слово для тих, які вирішили. Я буду слухати Бога. Я буду слухати Бога. І ніхто, чуєте, ніхто в світі не зможе мене переконати, що я маю слухати людину, я буду слухати Бога. То слухай. Це син мій, вибранець, слухайте його, сказав Бог. Я міг би на цьому закінчити. Просто сказати вам, відкрийте Євангелію, найдіть це слово, воно в Євангелії від Луки, і читайте його, поки ви все-таки не прийдете до того, це син мій улюблений, вибранець, його слухайте. Алілуя. Ви скажете, що так строго? А ви не чуєте по-іншому? Ви до своїх дітей як говорите, коли вони не чують? Що, до вас з палкою прийти, каже Павло? Справді. Скільки раз ви берете ремінця до дитини, щоб вона нарешті вас та й щось почула? То я сьогодні вам кажу, кого ви слухати будете? Чию волю будете виконувати? А тепер слухайте слово Ісуса. Ось я вам даю владу наступати на зміїв і скорпіонів і на всяку ворожу силу. І ніщо вам не пошкодить. Алілуя! А ще Луки 10. Все з Луки. Все 10 розділ. О, Господь. Оздоровляйте в нашому місті. В цьому місці, каже Христос, хворих. І кажіть їм, наблизилось до вас Царство Боже. Алілуя. А тепер подивіться, як багато людей сіють слово. Справді. Є багато людей, які говорять про Слово Боже, які говорять про Ісуса.
церков багато. Зранку ми чуємо дзвони часто. Вони кличуть, закликають, прийдіть сюди, прийдіть сюди. Ми будемо говорити вам про Ісуса, ми будемо говорити вам про Бога. Ми будемо вас настановляти на путь праведний. Ми вам все розкажемо, ми вам все покажемо, приходьте сюди. І люди приходять. А прийшовши, плодів не бачать. Чуєте? Плодів не бачать. Чому? І я питався Господа, чому так, Господи? І відповідь прийшла мені. Бо надію покладають на себе, а не на Бога. Тому, коли ти йдеш і надію покладаєш на себе, а не на Бога, тоді зростає гординя. Тоді зростає в тобі то противне Богу, що заважає тобі, щоб сила Божа діяла. Коли ти надієшся на себе і кажеш, як люди кажуть, ми знаємо, як ми молимося, ми знаємо, що робити, ми знаємо, нічого не знаючи. Вони говорять, в нас є ті, хто вчилися на це, нехай вони роблять інші. Інші так говорять. Самі, знову ж, нічого не знаючи, вони приходять по плоди, вони бачать навіть дерево, але плодів там немає. І Бог що? Хоче викорчувати це дерево. Але Христос каже, ще дай рік. І якщо ти не станеш тим, в якому Христос, і не візьмеш на себе цю відповідальність, ще рік, Господи, ще рік, Господи. Я буду удобряти, я буду говорити, Господи, я буду говорити істину. Ще рік дай, що не зрубуй це дерево, не викидай його, Господь. Невже твоє серце так не кричить? Невже ти не бачиш своїх близьких, які як це дерево, вони наче виросли, неначе християни, неначе. Дерево, так. Великі церкви понабудовували, храми, золотоверхи. На дорогах, знаєте, будують храми, тільки храм можна побудувати, якщо дорога прямо йде і в храм. Ні, дорогенькі, там Бога нема. Розумієте, в чому навіть тут обман? Вони будують на самих відних місцях, справді. А ви подивіться, хто їздить за кермом. Ви весь час їдете і виїжджаєте прямо на храм. Так, потім дорога звертає в сторону, але спочатку прямо на храм. Храм рукотворний. Де там Христос? Він каже, мене там немає. Чи віриш ти Слову? Як немає Христоса? Де ти маєш сидіти? Ти маєш сидіти в нашому храмі. Ти маєш чекати, що я прийду туди. І ти будеш робити, я буду молитися, а ти роби те, що я скажу. Чого ти не робиш? Що я такий грішний, що я гірший від інших? Це ваше життя? О, Господь. Говоримо, справді. Ви знаєте, я знаю таких віруючих, які весь час говорять про Ісуса. Здавалося. Вони говорять словами з Біблії, вони живуть цими словами, здавалося, тому що вони весь час говорять, але коли подивишся на їхнє життя, це люди, які хочуть силою насадити в тебе без любові. Силою, бо я прийняв, і от ти так маєш робити. І вони програють раз за разом. Ви знаєте, вони сіють слово. Здавалося, сіють, а чомусь ніхто не кається навколо них. А якщо десь хтось покаявся, то відверто кажучи, подивишся на ту людину, а вона так, як була рабом без Господа Ісуса, так само залишилась рабом із Господом Ісусом. Розумієте? І от вони приводять часто сюди людей, своїх рідних. І вони тут на проповіді що? Каже, я не знаю, мене виносить сюди. Мене просто виносить сюди. Так, да, вони зробили свою якусь певну роботу. Вони їх привели, бодай, сюди.
Але самі вони не наче той трансформер, знаєте? Тут вони кажуть про Бога, але коли ситуація з'являється інша, вони трансформуються, і в них справді вилізає той звір, який схований за личиною маски, яку вони одягнули на себе. Зверху не наче вони добрі. Вони навіть добрі справи роблять. Вони навіть можуть подарунок тобі зробити, фінансувати тебе. А що в них всередині? Поставити тебе в залежність? Господи. Якщо ти не будеш проповідувати людям, що саме цієї людини гріхи повели Ісуса Христа на хрест і привели Його до Христа, до цього страшного, до тої зброї, яка вбивала нашого Ісуса, на якій Він вмирав, на хресті Він помирав. Якщо ти не розкажеш про Ісуса, як розказував той же ж Петро, він не говорив велику проповідь, але він розказав про Ісуса розп'ятого, і він настільки... Ця проповідь, це слово торкнулося людей, що вони повідкривали свої серця і кажуть, що ж нам робити? Він не говорив їм, що там Ісуса розіп'яли первосвященники. Ні, він сказав, що ви руками первосвященників розіп'яли Ісуса. То я вам хочу сказати, що руками своїми гріхами от ви і розіп'яли Ісуса. Ось що потрібно говорити людям. І в них тоді відкриваються серця, і вони починають розуміти свою гріховність. І лише зрозумівши свою гріховність, ти можеш зрозуміти, що ти йдеш в пекло, що тобі не світить життя з Богом, що Бог не буде з тобою. Відкривши цю гріховність, тоді людина говорить, що я маю робити. В більшості наших християн, які тут живуть, у Львові, в цій Мецці, яка говорить Мека християнства, бо в нас стільки вже понабудовано храмів і людей, які виходять на вулицю інколи на свята, несуть великий цей хрест, тягнуть ці мужики, вони так радісно підставляють своє плече під цей хрест. Яке ваше життя, дорогенькі? Ви так лізете до того хреста, а ви готові вмерти за когось? За того, хто йде поруч. А можливо, за того, хто йде ззаду і наступив вам на п'яту. Ви кажете, ти слухай, збережно йди. А, ти вже й вмер за нього. Скільки такого ми бачимо? Личина сатани, вона закралася в церкву. І дуже складно в церкві справді бути. Гріхи ваші видали його. Гріхи ваші видали його. І церкви тепер в більшості моляться, церкви християнські, Господи, не вилий на нас гніву. Господи, не вилий на нас гніву, вони просять. Господи, не наказуй мене, я грішний. Це говорять вже віруючі люди, які вірують, що Ісус Христос Господь. Вони далі просять, не вилий на нас гніву, забуваючи силу крові Ісуса, забуваючи, що було заплачене, що Бог тепер дивиться на нас. Людям навіть не пояснюють, що Бог дивиться на нас тепер через кров Ісуса Христа, через ту жертву, яку Він прийняв від Сина свого, улюбленого. І потім Він сказав, ідіть робіть те, що Він скаже, Син Його. Він віддає всю владу Синові, а Син віддає владу тепер тобі. Чи ти прийняв цю владу? Кому ти її делегуєш, цю владу? Знову сатані? І ми бачимо, що роблять християни навколо. І це я вам хочу сказати, знаєте, деякі кажуть, а в нас не так. Ми, знаєте, останнім часом говорили, якось так вийшло, що ми говорили весь час, попадались нам люди з баптистів. І ми говорили з ними. І ми їм проповідували це, люди віруючі. Знаєте, один з них, я думаю, він сам прийде, розкаже, але просто я вам кажу, що відбувалося. Один з них вийшов сюди, став на коліна і почав каятися. Він каже, мене так облічив Дух Святий, каже, чи він ні, він сказав, мене так облічив Бог. Вони не навчені говорити про Духа Святого. Мене облічив Бог, що я ще не покаяний, що я тоді покаявся в якійсь ейфорії, тому що там, я не знаю, чи батьки в нього, чи хто був з віруючих баптистів. Він навіть проповідував якийсь час.
І от ми їм розказували про Духа Святого, розказували, для чого ця молитва на мовах, що вона будує. Да, вони задавали питання, а як перекласти мови? Ми знову ж говорили, що є дари. Я залишився, я мав їхати зустріч, на 10-ту годину я мав якісь певні справи заплановані. Надя каже, почекай, залишися. І ми знову говорили, ми дуже їх полюбили. Це справді люди щирого великого серця. Це справді люди спасені. Я не можу нічого сказати. Я би, напевно, в мене язик не повернеться, що вони не спасені. Вони знають слово. Вони живуть дуже багато по слову. Ми говорили, що треба бути спраглим по тому, щоб прийняти Духа Святого. Подивіться в Євангелії. Ви ж знаєте слово про хрещення Духом Святим. Ми не дочекалися того, що ми хочемо цього. Не знаю, чи не так говорили, теж задавав Богові питання це. Відповіді не було. Значить, говорили так. Бо Господь завжди дасть, там, де неправильно, дасть тобі підказку, чи дасть тобі відповідь. Бо ми бачимо, як людям розказуєш про Духа Святого, як вони хочуть прийняти Його. Коли розказуєш про те, що сталося на хресті, про смерть Ісуса, вони хочуть прийняти Ісуса Христа, і до нас то приходить, вони виходять і каються. Куди вони потім йдуть, я не знаю. Я, звичайно, не можу під це підкладати весь час того скопця, цю історію, що з ним поговорили, і скопець пішов далі, тому що далі Євангелія говорить зовсім про інше, що вони збиралися разом, вони приходили, вони перебували разом, вони в слові перебували щодня, щовечора, вони після роботи зустрічалися. Я не знаю, можливо, в них було менше дітей. Ні, в них так само було. Це зараз менше дітей по одному, по два, в кращому випадку. Там хтось має 3-4, але це рідкість. Вони мали тоді побільше дітей, але вони знаходили час для зростання. Діти були з ними, діти бігали коло них, вони бачили, що робиться. Зростало нове покоління християн. Ось що робилося. А нам зараз важко прийти, побути разом в спільноті. Так, да, ми повинні йти, але церква має будуватися, церква має зліплятися, ми маємо приліплятися один до одного і всі разом до Христа, бо Він голова. Знаєте, я зробив декілька помилок, я інколи даю людям шанс, тобто я бачу, вони неправильно, трошки зробили там, трошки там, не виправляю, хоча дух мій противиться якимось певним речам. Я вам хочу сказати, це помилка. Дитину зразу треба виховувати. Тобто дитина, коли прийшла, коли вона прийняла, її треба настановляти. Не дивитися, поки вона меланхольна стає. Тоді складно справитися. Тоді ти вже говориш, тоді всі говорять, і людина ця не може прийняти. Що не скажи, воно все буде, це не так, це буде виправдання, це буде перекручування. Ну як, всі вже придумали собі? Тільки ти правий. Так, да, багато говорить, тут відеокамери, я не можу приходити. Чому? Та тому, що ти думаєш втікти. Ти прийшов сюди лише отримати. От і все. Ти говориш, що тут камери. Ти знаєш, що в тебе в церкві говорять, не йди туди. Бо тебе виженуть. І тому вони часто сідають десь там в кутику, там десь ззаду. Але вони все рівно приходять. Приходять і потім лізуть, що? Навіть молитися за хворих. Тому що вони взагалі-то нормальні люди. Но там, де вони перебувають, щось ненормальне. Ми не для того є, щоб розвалити церкву. Ми для того, щоб невіста очистилася. Щоб той перевернутий розум, який сьогодні існує по церквах, щоб він нарешті задумався і починав ставати в нормальну позицію, як Христа. Щоб ми являли Христа, а не тільки болтали, як болтушки, будемо казати, на одному куті і на другому. Знаєте, коли говорять, це вчення нам не треба в церкві, як сказали нашим друзям з Черкас, вони вийшли. Християнські зустрічі стали для них церквою. Алілуя. Вони вийшли, але в церкві їм сказали, цього вчення нам не треба. Яке вчення ми несемо? Невже ви не читаєте Євангеліє? А якщо читаєте, то яке вчення? Ми несемо вчення, не сиди, а встань і йди. Алілуя. Не сиди, якщо біля тебе хворий, поклади руки на хворого.
Якщо там є біси, вижени бісів. Починаємо воскрешати, не вийшло. Нічого, наступний раз нас вийде. Вийде в нас все рівно. Чому не відступлю? І я вірю, що є між вами теж люди, які вже не відступлять. Ці апостоли, які йшли з Христом, вони не відступили, вони були хрещені Духом Святим, вони відкриті були для небес. Вони приймали з небес, вони приймали від Духа Святого. І Дух Святий тоді з радістю вчить, з радістю відкриває, а не просто так, що ти собі в розвалочку, знаєте, прийшов, посидів. Я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли одну річ ще. Хочу, щоб ми зрозуміли ще одну річ. Я хочу задати вам питання. В тебе є план? От духовний план? Кожного. Собі дайте відповідь. Мені зараз, ну, не треба, щоб ми балаган не робили. Я не прошу. Є, сказати ні. Просто собі дай відповідь. Чи ти маєш свій план в духовному житті? Я завжди взагалі-то наголошував на цьому, що ми маємо мати план. Але я не міг пояснити до вчорашнього вечора, чуєте? Я не міг сказати вам і пояснити вам, як воно має бути. І Господь просто одним чуть не реченням відкриває мені, як вам пояснити про цей план. Тому що я вірю, що кожен із вас має духовний план. По крайній мірі, ті, хто сюди приходить, я думаю, що ви маєте план. Правда? То я вам хочу сказати, викиньте той план. Просто візьміть і викиньте його. От зараз розруште і все. Я розрушив. Вчора вечором я розрушив всякий план. Бо якщо це мій план, то не додавай туди Бога, каже Михайло. Не додавай мене туди. Розумієте? Божий план, він вже є. Господь, алілуя. Я як вчора сидів, думаю, Господи, і за цього я готовий би був сидіти, не знаю, скільки часу, щоб отримати тільки це откровення. І я сміявся з себе. Думаю, Боже, який же ж примітивний цей мій план. Він такий був грандіозний в мене в серці. Ну, він такий примітивний в очах Бога. О, Господь! Я зрозумів, що Бог не буде виконувати мій план. Ніколи. Ніколи він не буде виконувати план, який намалювала собі католицька, православна чи протестантська церква. Ніколи. Ніколи. Задумайтеся над цим. Я думаю, кожному є що сказати Богові зараз. І собі. Ісус Господь. І Він царює. І слава Йому. І тому, якщо ти, знаєте, як кажуть люди, я знаю, я так думаю, моя думка правильна, це думка церкви нашої, нашої деномінації. У нас батьківська віра. І ми з неї не зрушимо. У нас є вервиця, свята вервиця, святі літургії. У нас це святе, і прошу то не рухати. Це наш план, ми діємо згідно святих, які написали це. Ми будемо... Чуєте? Ви відчуваєте, да? План. Чий це план? О, в нас є зелені свята, в нас є Пасха з кошиками, в нас є кроплення води. У нас є це. Це наше. Це наш план, це правильно, ми так рахуємо, це робили наші батьки, це будемо робити ми, і шувар ми будемо приносити додому і ламати гілки, щоб, я не знаю, що ви не робили, а ми будемо це робити. Це наш план. У нас ще є план – молитва до святих. У нас є план відмолити стільки-то Отче нашів в день. У нас є план. Відмолити стільки Богородиць, стільки вірою, стільки ще молитов, помолитися до Святої Матрони. У мене є план поцілувати, піти цей образ Антонія. У мене план. Бог не буде йти з тобою в цьому плані.
Ніколи. Запам'ятай, ніколи. Ніколи Бог не буде йти з тобою в цьому плані. І тому Дух Святий тебе не поведе, ти не можеш бути водимий Духом Святим, ти залишаєшся рабом свого плану, ти залишаєшся рабом деномінації, ти залишаєшся, здавалось би, християнином, але ти ходиш в рабському одязі. І не забувай про це. Ти раб гріха. І ти раб невірства. Алілуя! Більшості люди хочуть, щоб Бог в них був, знаєте, як на побігушках. Я навіть не можу сказати, що адміністратором. Бо адміністратор – це вже посада. Ні. Бог дай, чому ти там не зробив, а я молився, а я вже не грішу. Я вже той гріх не роблю. Ти що, не бачиш? Може, вони говорять іншою мовою. Може, ти не бачиш, Господь. І сльози заливають їх навіть. І вони плачуть. Але вони, як ці неслухляні діти, не чують, про що говорить Бог. А Бог каже, слухайте Його. Слухайте Його, люди. Слухайте Ісуса. Слухайте Ісуса. Він вас настановить, а Дух Святий вас поведе, якщо ви приймете Ісуса Христа за Господа, якщо ви покаєтеся, якщо ваше серце буде чистим, буде очищатися від всякого цього бруду, а Дух Святий вам буде відкривати цей бруд, він буде викидати, він буде відкривати через проповідників, через Слово Своє в першу чергу, через проповіді істині в силі, коли сила Божа діє, коли руйнується в тобі ця твердиня, коли ти не можеш, тобі здається, що ви хочете від мене. Та нічого, ми не хочемо. Ми хочемо, щоб ти слухав Бога. І коли ти його почуєш, так багато відкриється тобі того бруду, який ти носиш на собі, тягнеш на собі. Мене дивує, коли люди, які в печалях, хворобах, ще в чомусь, вони сидять, дивляться серіали або читають якісь книжки. Мене дивує це. Вони не шукають, як же ж спастися, як же ж зцілитися. Вони більше довіряють ворожкам, ніж Богові. Вони не довіряють Слову Божому, вони не бачать дії Слова Божого. І десь там чи там з'являється ця сила, з'являється ця дія, тому що люди шукають, очищують свої серця, і вони вже йдуть і виконують те, що він скаже, тому що сказав так Бог. Виконуйте, робіть те, що він скаже. Марія підтверджувала, але Бог головний, тому що Бог вирішив спасти світ. Бог полюбив, Бог дав. Ті же ж Марії, він явив Марію на землі, Бог. І явилася Марія з простого запліднення людського. Воно було посіяне, зерно в неї, вона народилася, але Христос прийшов по-іншому. Він не міг прийти через гріх, через кайф, який отримують цей час люди. Він прийшов через слово, яке приніс ангел від Бога. Чому ви не хочете повірити цьому слову? Чому ви перечите цьому слову? Чому, люди? Ну відкрийте Євангелію, не спішіть, сядьте. Я не кажу зараз читати діяння навіть апостолів. Прочитайте цих 4 Євангелії. Потрошки, потрошки. Ви як будете читати, вам таке буде відкриватись. Ви почуєте, що не тільки, от ми сьогодні зранку читали слово, так? Що не тільки Господь Ісус каже лицеміри до первосвящеників, книжників, фарисеїв. Він говорить до людей, ви лицеміри. І ми розберемо це слово. Я вірю, що ми відкриємо його. І ми почуємо, що Бог говорить. Бо ми все думаємо, а це до священників, то до пастирів. Ні, дорогенькі. Він говорить до вас. Він говорить і до вас, що ви лицеміри, люди. Ви не приймаєте того, що... А якщо приймаєте, то ви перекосите, перебочите, перевернете і самим перевернутим розом ходите і поміж інших говорите це. Ти не ходила там до мощів? Кажуть, помагає. Пішли. Ходи, треба йти. Давай, вставай зранку. Я не хочу, що там будуть співати, там все мені надоїло. Вставай. Там нічого не робиться. Ні, все рівно, треба йти, там треба бути. І все. Це весь ваш Бог? Ну, коли приходить проблема, ви шукаєте поміж людьми, і завжди знаходиться сатана в обліку світла. Чуєте? Світла. Які найбільше стоять і моляться, і хрестяться перед в образами, які ходять до церкви кожен
раз, і, можливо, навіть по понеділкам, вівторкам, середам, четвергам, коли церква взагалі пуста, і той бідний священник щось там співає для себе. Він для себе співає, для Бога співає. Кому він потрібний там? Ви зайдіть зранку. Можливо, десь тут в центрі туристи зайшли подивитися. І ще сімки, знаєте, щолкають і в кишеню ці лошпиня, добре, що хоч в кишеню складають. Кому ти співаєш там, коли нічого не чути? В тому громогласному великому храмі, де ехо. Такі... Не подібно на щось? Прислухайтеся. Нічого не зрозуміло. Колонок понаставляли. Раніше без колонок якось провадили там. Де твій голос? Щоб тебе зрозуміли. Не займаються нічим. Навіть цим не займається. Вони вже навіть не хочуть, щоб їх чули. І ви хочете, щоб Господь був у вас на побігушках шестерою? У вас цього не вийде. Не вийде. Не вийде. Іди туди, дай мені, і ще туди, а ще то не забудь, а ще за дітей моїх. І скільки мені дзвонять з різних деномінацій, помоліться за сина, бо він бухає. Бо він спивається. Я кажу, то він хоче цього, щоб він не пив, то хай прийде сюди. Я перепрошую, де таке було? Помоліться щось заочно, і Бог прямо я, розумієте, Михайло, який знає Господа, який знає вже слово, що Бог хоче. Я не можу сказати, що я його знаю на пам'ять слово, але я живу цим словом. Я ніде не бачив, щоб така молитва відбувалася. Якби так відбувалося, то я не знаю, то тоді було б взагалі круто. Я би був практично маленьким Богом, а може й великим. Може я би сказав, знаєте, як цій золотій рибці, я хочу, щоб ти мені завжди прислуговував. Бог, отам є мама, вона плаче за сина, він алкоголік. А ну піди і вижени цього біса з нього, алкоголізму. А цей наркоман, іди вижени. Ні, мама сюди прийде один-два рази, три, більше її немає. Чому? Бо потрібна праця, потрібна жертва. Потрібно розказати про Ісуса, а не тиснути цього, перепрошую, пайка, ти йди до церкви, йди до церкви. А чого я туди піду? У мене грошей нема. От вся відповідь. І так в кожній сім'ї, в кожній родині таке відбувається. Вони не чують, вони спротивляються. Вони спротивляються, до речі, не вам, коли ви говорите, вони спротивляються самому Богу. Бо не знають вони слова Божого, який сказав, ідіть, це син мій улюблений. Він вибраний мною. Він післаний мною. І робіть те, що він скаже. А він сказав, бісів виганяйте. Даром отримали, даром віддайте. О, Господь, слава тобі. Знаєте, він справді, як хтось сказав, для декого Бог так, як Дід Мороз. Або старий Хатапич. Щоб бороду, знаєте, Божу в руки взяти. То я думаю, що не по одному волоску виривали, а дехто би вирвав цілу бороду. Зараз. Якщо ти закритий, що говорить Бог, якщо ти закритий, що говорить Бог, знаєте, що буде для людей, які закриті, що говорить Бог? От, якщо закрито, то туди можна зайти? Треба якось відкрити, правда? Тобто, якщо ти закритий, чи благословіння Боже може зайти в тебе? Тому маса християн, я не беру інші віри зараз, я не беру інших, я беру нас, тому що Господь дає нам виконання Його волі, щоб ми що уподобалися Його Сину, Ісусу Христу. Щоб ми були як Він. То якщо ми не можемо прийняти це благословіння, то подивіться, які християни навколо вас живуть. Вище поверхом, нижче поверхом, сусіди за забором, можливо, у вас особняк є. Подивіться, які християни. Ви подивіться, що робиться. Ви подивіться в лікарнях, як вони себе поводять. Це ж християни, в них же ж хрести. Можливо, вони сховані там закриті, будемо казати, під курткою. Але якщо потягнути, там є хрест.
Ви подивіться, що вони говорять, як вони виговорять, як вони допомагають один одному, як вони пхаються один перед одного. Ви подивіться, що робиться в трамваях, в маршрутках. Там їдуть християни, ми християнський світ, це християнська країна. Ви подивіться на цих християн, у нас же паломничі тури, приїжджають за кордоном мужики. Ви розумієте, для чого? У нас все дешево, готелі дешево поїсти, дешево і гріх тілесний дешево. А що я маю робити? Роботи немає. Ти не хочеш робити, ти торгуєш собою. Так само ми торгуємо в духовному світі собою. Бог нам дав, а ми не приймаємо. Ми вирішили, що ми будемо робити так, як я думаю. Я трошки цим позаймаюся, а далі Бог дасть. Він добрий, він мене візьме до себе. І далі люди живуть в стрічній багнуці. Вони не можуть вилізти, вони не мають благословіння. Благословіння не може прийти до них, тому що вони окутані тим мороком, знаєте, темрявою. Вони прийняли темряву. І вони не є світлом. Я можу, справді, хто би не прийшов, навіть самий твердий католик, чи самий до мозга кості, як вони пишуть про себе, православні. Вони пишуть, знаєте, ті тверді католики, ці до мозга кості православні. І протестанти з різними відтінками. Я вірю, що як ми відкриємо слово, ви потерпати будете. Але якщо ви захочете почути. Але є дуже багато, будемо казати, тих, які в вас стали священниками, які ходили вчитися, які позакінчували семінарі, інститути, університети. Таке враження, що вони Євангелію взагалі не відкривали. Таке враження, що вони тільки живуть і будуються на тому, що сказали люди, що придумали люди, що сказали робити люди. Для них це головне, і вони це пхають кожному з нас. І ми не можемо справитися з цим. І лише деякі вже почали вириватися, і ми бачимо, що люди чому почали вириватися? Та люди освічені, вони починають читати і розуміти, щось не так. Тут навіть просто маломальськи розумному чоловіку відкрити Євангелію, щоб побачити, яка темрява сьогодні зайшла в церкву, яка темрява окутала її, але окутала частину церкви, тому що багато людей, вони шукають Господа. Вони шукають. Але знаєте, всі пошуки, вони зводяться часто до того, що люди опускають руки. Ну давайте подумаємо, давайте подивимося. Справді, є люди, які сердечні, добрі. Але вони не знають нічого. Вони не знають нічого про благословіння Господнє. Вони кажуть, це Бог дав таку долю. Це Бог все дав. Я вам хочу сказати, Бог цього світу, сатана, отаку долю дав бути алкоголіком. Це він дав. Це він дав таку долю, щоб ваш рід з роду в рід вмирав від однієї і тої самої хвороби, щоб у вас з'явився страх, що наступне покоління теж від цього помре. І ви самі передаєте, чуєте, самі передаєте це в наступне покоління. Ви сієте. Сієте зерно недобре, кукіль. І коли ви сієте це зерно, ви хвалитеся цим. Я хвалюся, що мій дід був благословенний. Людей зціляв в ім'я Ісуса Христа. Да, він ходив паломником куди? Аж туди, в Єрусалим, будемо казати. Перший раз прийшов, поклонився цій землі, каже, я навіть сюди зайти не можу, я ще такий. Він не знав благодаті до кінця, я розумію, в нього були помилки. Но він по дорозі йшов і зустрічався з людьми. Він йшов пішки і заходив до хати, жив там в хаті і розказував про Христа, тому що він не міг мовчати. Це мені батько розказував. Я не зустрівся з дідом. Бо коли я народився, дід якраз помер в 104 роки. Не міг ще протягнути з років з 10. Хоча я тоді чи почув би його. Але я знаю, що до нього приходили люди, і коли в стирті було багато мишей, і люди хотіли підпалити це, він каже, ви не народили цих мишей. Це творіння, воно прийшло поїсти, воно ж не прийшло у вас щось красти, будемо казати. Та навіть якщо воно і приходить на зерно, чи там на поля, коли поля повні
зерна, вони приходять поїсти. Да, погано, яких є багато, але для того є коти. Не займайтеся роботою, не підміняйте нікого. І він сказав миші, вон звідси, в ім'я Ісуса Христа. І табун мишей вискочив і побіг в одну сторону, люди побігли в другу сторону. Він проповідував, він приходив в церкви, мій батько каже, він був в різних церквах. Тобто, я, що це означає? Що він шукав. Він читав на грецькій мові, людина без освіти взагалі. На грецькій мові, на євриті він читав. Без інститутів. Ну, його знав, його знали самі високі чини, будемо казати, тоді Совєтського Союзу. Ну, він жив в цій країні. Я не можу його звинувачувати, що його знав в той час там... Сама гидота світу, будемо казати, яка в той час жила, це Сталін. Я не можу сказати, але мається на увазі, Божих людей знають. Хіба Ісуса не знали всі до самого верху? Чи не знали потім його учнів до самого верху в Римській імперії? Тоді ця імперія, вона завоювала півсвіту. Вона керувала світом, але учнів Христа знали. Сьогодні яких учнів знають? Піраміди вибудували. Підкоряється комусь одному. Він тільки правий, поки живий. А потім його мощі, я їм кажу, ваші мощі порозвозять по куску, по церквам. Так як інших мощі. По куску порозвозили, порізали і порозвозили. Я розумію, що приїжджає папа. Всі хочуть побачити в папмобілі, там, як він їде. Я сам біжав, думаю, Господи, побачу. Да, такий, такий гарний чоловік, все. Я не знаю, я не говорив з ним. Але якби привезли його мощі, я б не бігав туди. Це точно. І тому, якщо прийде такий чоловік, я розкажу йому про благодать. Я розкажу цьому чоловікові, чи цьому ж католику, чи православному, чи протестантові, що ж Христос зробив на цій землі. І що Він сказав робити нам. І в мене буде що говорити. Тому що все це буде підкріплено чим? Свідоцтвами. Свідоцтвами, які Бог сотворив навколо вже мене, навколо вас, до речі. Тому що я свідок і тих свідоцтв, які ви робите. Що навколо вас робиться. Тому що сюди приходять люди, і вони свідчать вже, що Бог зробив в їхньому житті. І свідоцтво має велику силу. І слава Господу.